Вітаю вас. І знову ми на політичній кухні АТВ. Партнер нашої програми – салон меблів «Фрегат». Партнер показу – торгова марка «Горобина». І сьогодні у нас в гостях голова Хотінської об'єднаної територіальної громади Микола Торяник. Ви вас раді бачити. Вітаю я всіх. Телеглядачі, вітаю вас на нашій політичній кухні сьогодні. Вже на нашій. Торяник Микола Іванович – селищний голова Хотінської селищної ради. Народився 26 травня 1967 року в селі Кіндратівка Сумського району. Закінчив з червоним дипломом Маловисторопський радгосптехнікум імені Рибалка за спеціальністю зоотехнік. Після цього був призваний до лав Збройних сил. З 1991 року розпочав роботу уповноваженим карного розшуку Сумського райвідділу міліції. В 2002, 2006 і 2010 роках був обраний сільським головою Кіндратівської сільської ради. З 18 грудня 2016 року – голова Хотінської селищної ради об'єднаної територіальної громади. Так, що представник і голова громади буде сьогодні з нами готуватися? Ну, вперше на кухні у нас сільський, селищний голова, голова ОТГ новоствореного. Голова ОТГ точно вперше. Я свою трудову кар'єру починав в Збройних силах Радянського Союзу. І колись, будучи дежурним, черговим по батальйону, прийшов перевіряти, як там в батальйоні, на батальйонній кухні в столові працює наряд, прийшов, да, прийшов і начальник складу армян, там був Галумян Валерій, жаре ребра в столові. Я кажу, ну як ти можеш, ти ж начальник складу, в тебе там одні ж балики-малики. Він каже, от ви не розумієте, що ребро, от, хороше ребро молоде, воно саме вкусне. І я ж думаю, а я щось думав, що задня ножка, там стегно повинно бути, балики. Ви совершенно правильно, він каже, ні. От каже, садись, попробуєш этот. Ну він дійсно як жарив. Поїв, і я тоді, така була можливість, коли заступав, сюди казав, ну, ребра дорубайте чуть-чуть. Щоб. І я вирішив спомнити молоді роки свої і приготувати ребро. А я думаю, а чого я старшиною м'яса не доїдав? Тепер зрозуміло, бо хтось собі ребра жарив. Так, я буду на вас дивитися. Да, порізати. І повторювати. Значить, кусочки, куски повинні бути. Зараз ми так розділимо його. Значить, куски повинні бути. Ну, ребрина, по-перше, повинна бути ребрина, щоб вона була немножко така жирненька, тому що вона буде і жариться, і вариться тоді. Ну, якщо заговорили про армію, так? Да. Ну, чому ви туди потрапили? Взагалі питань немає, Радянський Союз, туди всі потрапили. А де ви служили? Значить, я так доля склалася, що прийшлося служити мені за кордоном. Служив я 6 років. Ого! От, до 91-го року. От. А як це так доля склалась? Ну, я остався сверхсрочно. Тобто прослужив срочну службу, запропонували мені остатися сверхсрочно. Де, в Німеччині? В ГДР чи де? Так чи? І було, в Німеччині. В Німеччині. А, ну тоді якраз ви попали. Так що тоді... ж там не лишитися в тій Німеччині? Тоді якраз от. Вивозили щось уже? Да, привезли значить, принципі, додому? В принципі, це був... початковий капітал. З машиною повернулися. Совершенно правильно. Слухайте, а ви тоді були самі, без сім'ї? Ні, потім приїхала сім'я вже. Жінка до вас, приїхала, так? Жінка в мене, давайте, забирайте. Жінка в мене також служила. Так оце якось недорізане воно до кінця. Ага. Військовослужбовцем була в танковому полку, вона... Так ви її там знайшли, чи ви її туди вже привезли? Ми... Навчалися в місті в школі. А, вона з вами та, з одного, тут, з Кіндратівки, так? Да, є у нас, все у Греції, все є. О, оце так буде. І цю тоді. Хорошо. Також. Ой. Ой. Оце нормально. Ще у нас не рубали на кухні, це ви перший. Хороший норочок у вас. Ну, так хороший. Так обережненько. Та не переживайте. Як не переживати? Що тут рубати? Та ви так як до древітні, так ви нам із мебелі попсуєте. Ми таки не можемо зробити з вами. Це точно. Ми ж сюди, в селі ми ж на широку руку сюди так. Потім, так. В 91-му році так склалося, що розпад Радянського Союзу, почалося вивід військ, вивели нас в Білу Церкву. І чого ви там не лишились? Ну, того, що розформували частину. Це приправа.
любе м'ясо. Ну, взагалі, в принципі, я вам хочу сказати так, що казав один знайомий мій армян, який всю життя робив шашлики, хороший друг, хороший чоловік, він казав, в принципі, Коля, не головне, що ти готуєш, головне, з ким ти готуєш і для кого. Це обов'язково. Да. Він правильно говорив. Друге тепер він сказав, що якщо є мужчина і мужчина достав м'ясо, то воно вже буде вкусним. Вот. Ну, а якщо ще є ці приправи, вот, і ти знаєш, як їх приправити. А приправа – це жінка, от, повинна бути. Якщо є на кухні жінка, значить все вийде. Ну, в принципі, тут куркума, такі всі приправи, які для м'яса. І ми їх потихенечку… І перець там є, бачите. Так, нічого потихенечку, я б'ю все зразу. Слухайте, у вас такий якийсь кавказський темперамент? Це тому, що у вас друзів багато звідти? Чи, може, у вас там родичі десь є? Та ні, я, якщо чесно, навіть на Кавказі ні разу не був. Та як це так? Ага. Тепер ми їх немножечко перемішуємо. Угу. Лимончик зараз? Чуть-чуть подавимо зараз. Угу. Солі ми зараз не кидаємо. Зрозуміло. Солі кинемо чуть-чуть пізніше. Ну так і треба, в принципі. Солі в останню чергу. Всі. Так, і повертаєтесь ви з Білої церкви додому. Так, да, ну, звільняємося, угу. Звільняюся. Звільняєтесь сил, з армії, да. Так. І як так ви потрапляєте до міліції? До міліції. 91-й год. Рост Безпреділ. Безпреділ. Так. Рост преступності. Створюються підрозділи УБОПа, карного розшуку. Угу. ОПГ створюється. Да. Тоді були точно ОПГ, це ОТГ. Так. Це все не то, що. От, створюється. Ну і мене запросили в карний розшук Сумського районного відділу. У мене попався геніальний чоловік, старший опір, який, в принципі, зразу швидко, чітко об'яснив, де ми працюємо, як працюємо. До речі, дуже не негативно відносився до офіцерів, тому що тоді якось таке було відношення, що в карний розшук там треба. Слухайте, це просто історія міста зустрічі змінить нічого. Ну, типу, так, отаке воно, в принципі, отаке було. Да. Mm-hmm. Я вам скажу чесно, і діло ховав моє, да. От, і постійно заставляв перевертати, там, якщо заходить хтось, перевертає. Я кажу, Валерій Васильович, ти надивився фільмів там туди. Ну, в общем, всяке. Інтересно було. Молоді було, 24 роки було. А потім так доля склалася, що в 2002 році. Вибрали мене на сельці. Як це так доля склалася? Доля склалася в армію, доля склалася в міліцію. Для того, щоб вибрали, треба було піти на вибори. Чому ви пішли? Значить, дивіться. Що спонукало вас? Ну, щоб ви розуміли, да, в Кіндратівці до мене працював сільським головою Микола Васильович Доценко. Так. І він пропрацював 33 роки. Mm-hmm. І коли йому стало 65 років, він каже, треба мені вже йти на пенсію. Mm-hmm. Ну, село це ж таке, Кіндратівка, це таке село. Як... Скільки населення? Ну, тоді було 1300, mm-hmm. Зараз десь 890. Це одна велика сім'я. Ми всі один одного знаємо там. І він от сіли там, навірно, директор школи, значить. Клуб був. Ну як же, він і зараз. Угу. Значить, голова колгозу посовітувався, кажуть, треба когось на твоє місце. І от вони там, у нас Олександр Вікторович Нагала був з Афганістану, учасник в Афганістані. Вони кажуть, а давай запропонуємо Тарянику. Це без вас було. Так, да, вони угу. Самі там рішали, давай запропонуємо Тарянику. Ну і так от якось зустрічаємося ми в селі, а я ж ти жив там, їздив кожного дня на роботу. Угу. І Микола Васильович мені каже, може ж тобі хватить їздити вже, може ти станешся сільським головою. Я кажу, та хто, кажу, вже немножко і надоїло, кажу, якщо чесно. І все. І оце, в принципі, було рішення. Сільський голова сказав, голосуйте за мого. Та ні, ну, та не, так? Да, не, ні, просто я ж один ішов. А що там? Да? І я і потім ходив один, ще три рази. Що, конкуренції не було? Ні. Так ви так по життю йдете і конкуренцію у вас? Ні, ну чого? Були ж. От зараз ж хотіні там, ми ж як ОТГ організовували, там, створювали. Трошки поборолись. А ваші навички, які ви набули в міліції, вам знадобилося, коли ви керували вже да. Селом? Ну, це знаєте, це і позитивні навички, так. І не дуже позитивні. Які це? Які це вас інтересують? Які позитивні це... чи не позитивні? Позитивні, я розумію, це дисципліна, стать настроїться. А мінус? А мінус – це дипломатичність і ведення, ну, спілкування з людьми. Тобто, в принципі, коли бувають такі моменти, коли там десь щось не виходить, то есть, ну, як ми в карному? Я коли казав, коли ми працювали там зі своїми колегами з ОБЕПа, то я кажу, знаєш, от в чому різниця між ви оперативники і ми оперативники? Тільки ви працюєте з тими, хто ходить в білих сорочках і в білих халатах. Директори баз, угу. Директори магазинів, складов, аптек, аптек управлінь. Понимаєте, ви з такими, а ми, коротше, з такими, що. Вот. І, відповідно, і розговор з ними був немножко, як би. Короткий. Да, ну, не такий. Геть рявкнуть. Да ні. Ну, що таке оперативний роботник? Ненормативний лексикон? Ну,
чуть-чуть так, не чуть-чуть такий, так. А тут зовсім інша робота. Тому приходилося немножко перестраюватися. Нотаріальник може? Ні. Куди, туди? От. Ні. Ні, я ж не азар. Ні. А як дружина? Помните, як азар на цьому каже? Ні. А як дружина ваша відреагувала на те, що ви от прийшли і сказали їй, все, йду сільським головою. Чи ви радились з нею все-таки? Дружина? Да. Та ні, ми не радилися, тому що такі питання треба приймати. Як це? А що це? Ні. Так, значить, до дружини? Ні, не нормаленько все в нас. Ну, в принципі, у нас є таке поняття, що, ну, зачем заранше людину розстраювати, понімаєте? Тобто, є... значить, дружина була проти. Хай же по факту, так буде переживати там іще. Ну, а допомагала в передвиборчій компанії? Ходила ні, там? Ні, дивіться, ну, в Кондратовці такої немає, необхідності. Там, в принципі, якщо народ рішив, я ж вже, ми ж там знаємо. Якщо народ ні сказав, то не треба й на вибори йти. Якщо народ сказав, що а, хай буде Торяник, то там уже сміло йди, в принципі, агітувати не треба. Все зрозуміло. А от Хотіні, тут так, да, тут вже, звісно, в ОТГ тут треба було, тут і від партії були представники. От. Ну, тут і об'єми набагато. І в Хотіні, і гроші інші. Так? Ви, як громада, отримали більше, значно більше грошей. І у вас з'явилося значно більше відповідальності. Це вже не просто меморіал там десь підфарбувати, ну, да. А це вже у вас пішли школи, ремонти капітальні і так далі. Ваша школа, вона просто 18,5 мільйонів. Шикарно. Там році. Фасад тільки ще. Утеплення так зробили? Утеплення, заміна покрівлі, вікон, дверей, не розберігаючи, утеплення фасаду, утеплення фундаменту. Заміна теплотраси. Ну, дуже гарна школа у вас. Ще не завершила, ще на цього року буде ремонт. В цьому році зараз ждемо деферерівських коштів, буде проводитися конкурс. І 15 мільйонів слідучий проєкт. Це внутрішні роботи вже. Починаємо. А ще взагалі ще 30 мільйонів. Це ж опорна школа у вас. Сучасна українська. Опорна, сучасна українська. Нова українська, так. Як так сталося, що Микола Тарянник став людиною року? Ну, як і все, случайно. Ну, як? Ну, 3-го числа дзвонить мені Черненко Олексій Дмитрович, це бувший голова товариства «Іскра», село Басовка, і каже: «Микола, а що ти нічого не кажеш? Я здивлюся, ти в людині року там номінацію тебе вибрали». Та ну, не чудіть, кажу, яке там, я в принципі. Він: «Та ну, що я, сліпий чи що?» Я приїжджаю на роботу, Хотінь, кажу: «А ну, відкривайте ці сумські... сайти, що там?» «Сумські дебати», ага, да, «Сумські дивитись дебати». «Дивитись будемо?» «Да, відкриваємо, тут точно є, я кажу, хто?» Ну, вони кажуть: «Ну, там дивіться, ці зірочка, це поставили вони, а це хтось когось запропонував». Ну, от того все і почалося. В принципі, тоді я нічого не хотів, а тоді вже під вечір дивимося, ми вже четверті. Мені дзвонять і кажуть: «Цікаво стало». «Так що, що ми робимо?» Я кажу: «Та нічого не робимо, хоча четвертий – це хороший результат». А потім раз, утром просипаємося, вже перше. 80% успіху – це з'явитися в потрібному місці в потрібний час. Хотінська об'єднана громада – це єдина в Сумському районі, яка повинна жити автономно. Скажу чого? Того, що вона розташована саме далі від обласного центру. І те, що може собі дозволити Степанівка чи Бездрик сісти на, за 5 рублів чи за 7 і поїхати у больницю, поїхати в Суми кудись і придбати, ми цього не можемо. І тому ми сьогодні все, що робимо, пріоритети наших завдань, пріоритетні завдання, це максимально все зробити на місці. Тому ми зараз і зробили стаціонар, зробили поліклініку, в цьому році зараз стаціонар, завозимо мебель, закінчили ремонт, завозимо мебель і хочемо, щоб стаціонар був на місці там. Тому у нас там і зубник, хочемо купити і рентген. Унікальна ситуація, є стоматолог, треба рентген, їдь у Суми, знімеш рентген, приїдеш сюди. Да, а це проблематично все... завжди. От, а категорія людей у нас, кому за 60, вже майже 40%, а то й 50. Розумієте? А ви обіцяєте фахівцям житло, є якісь там? Да. В цьому році ми навчаємо двох інтернів за наш кошт. Заключили з ними договір, на 5 років вони повинні відпрацювати до нас. Зробили належні умови, перше, дали нормальну заробітну плату, повірте, вона дуже достойна в них. От цього року там і в тому році, нічого, в цьому році ще більше достойна. І в цьому році починаємо будувати житло, одну квартиру для сімейного лікаря, другий поки поживе
він з Тицківки, у нас поїзди. Mm-hmm. Той, що Сум, буде готовимо житло. У нас зараз час виборів. Спочатку президентські, потім парламентські. Для вашої громади щось зміниться, якщо щось зміниться в країні? Скажімо так, для вас головне, щоб не зупинялася реформа децентралізації, яка вам дозволяє більше зараз зробляти? Чи, ну, як ви сприймаєте ці вибори? Ну, боїтеся результату? Безперечно, ну, кожна людина, ви ж розумієте, що та стратегія розвитку, яку ми спланували, вона розрахована не на один рік. І ми ж вкладаємо гроші, ми плануємо на слідуючий рік там комунальне підприємство, і так далі. І якщо щось становиться, міняється курс або вектор напрямку розвитку нашої держави, от, і зовнішній, і внутрішній самий, то, звісно, в нас будуть, ми, в принципі, не досягнемо того результату, який ми хотіли. Ну, вже ж команду отримали ходити по хатах там за Петра Олексійовича. Ні, ну що ж. Значить, дивіться, яка ситуація. Ми не можемо ходити, тому що ми посадові люди. І отримуватися... Та ви що? Да. Ну всі 28 років незалежності ходили, ні, тепер значить, не можемо ходити. Олександр Іванович, я вам ще скажу, у мене коліно болить. Я не хожу. Коліно болить. Є що? О, на чому їздити? Ну є робоча машина. Ну не на підводі ж. Значить, машину купилась, сільська рада купила перед Новим роком, 26 грудня. А до цього їздили на своїй машині. І що ж вам купили? Фіат. Купили Рено. Нормально. Ні, не Дастер. Прості. Рено Логан. Ага. Сама така. Рено, 400 так. тисяч. От. Самі за... Да. Ні, в мене є водій, але водій... Звикли самі, напевно. Да, але водій кожен день. Сьогодні він там дрова у клуб завозить, пиляє, рубає. Вчора в Костянтиновці рубав дрова. Ну він же ж не посадова особа, він то може підтримати за коли ж йому ходити, Петра Олексійовича. Коли ж йому ходити, як треба дрова возити? А, клас? Дрова коли? П'ять закладів культури, і всі опалюються дрова. А ви коли-небудь були членом якоїсь партії? Ну, окрім радянських часів, там зрозуміло. Ну, в принципі, я вам скажу так, ми ж всі дорослі люди. Посадовець завжди підтримував курс і напрямок тієї партії, яка сьогодні у владі. О, ну це вже відверто. Так чого туди лякатися? Буде новий, якщо буде керівник, буде новий курс і нова підтримка, чи ні? Та ну, як смотреш, який буде курс. А, ну це да. 70 років вже ж колібались з курсом який, партії. Да, який курс буде у нових керівників там, якщо буде? А як ви співпрацюєте з Геннадієм Дорошенком? Ну, добре. Добре? Я думаю, що, скажу даже більше, я скажу, що я багатенько вже працюю. І, мабуть, 8 голів райдержадміністрації вже помінялося. От. Да, ну, це Роман... якраз на вашому часі, там, в Сумському районі. Там, да, їх. От. І я з усіма нормально співпрацював. В принципі, якщо ти не хочеш, якщо людина хоче робити, то і керівник району, як завжди казав, він каже, ми допомагаємо тим, хто хоче робити. Я думаю, найкращого тандема, чим Акперов, в районі, голова районної ради і Дорошенко адміністрації, в Сумському районі, ну, за мою пам'ять, не було. Це дійсно, ну, от вони так доповняли один одного. Енергія Геннадія Володимировича, в нього ж як ступнув, так і вже є ідея. Хоп, він на це ходить і одразу, як шах, так ідея, шах і ідея. А тут молодість для реалізації. Да, да. А чим, на вашу думку, взагалі відрізняється селянин від містянина? От ви там працюєте, сюди приїжджаєте, дивитесь на нас і думаєте, що ви думаєте? Ні, ну безперечно відміни є. Я вам скажу навіть так більше, що от Яструбена, Кіндратівка, Біловоди, Басівка – це одна категорія людей. А от уже Хотінь – це вже інша. А Стецківка – це іще інша. А місто Суми – це ще інше. А в Кіндратівці мені люди дзвонять круглі сутки. От чоловік б'є жінку, дома прийшов п'яний. До вас? Да, дзвонив 11 ночі, каже, Миколаївич, ну прийшов, Вовка таке витворяв, що таке, зараз я приїду. Тобто він, вони не дзвонять у міліцію, в Хотіні цього нема. Так, а як вдома реагують на те, що ви постійно на телефоні? Буває таке, що жінка каже, все, оце викидаємо цей телефон, два тижні їдемо до моря. Не хочу. Це дуже рідко. Дуже рідко. Да, вона ж розуміє, що якщо ж, я завжди кажу, якщо є вибор, можна піти на хверму робити. Ні, на хверму не йди. Ну так тоді кажу, терпи нормальненько. Чисто дітей,
службова машина, хороша заробітна плата, все нормально. Люди поважають, да, все люди, добре. Люди, та ні, ну, хто поважає, хто не поважає, це ж така... Влада, ага, влада, є незадоволені, влада, до речі. Да, ну, а як же, влада є. Я ж вам завжди казав, що якщо сусід дереться сусідом, угу, за обніжок, і ти приходиш і приймаєш правильне рішення згідно земельного акту, і кажеш, що ні, Іван, це ти заліз. А, так це він уже все. А, він же ж тобі, це ж родич він тобі по комусь. Все, я тоді, а я ж думаю, для чого я його давав. Ну, так і буває. Ми розуміємо. А розкажіть про ваших дітей. Похваліться. Хвалиться? Ага. Син у мене Георгій Ніколаєвич Торяник. Навчається в першій роті, 11-му зводі кадетського корпусу Харитоненка. Так. От. Ну, є таке у мене бажання, щоб він став військовим. Ну, ви ж там були. От ну, скажіть мені, навіщо? А вже такої лафи не буде. Є така, да ні. Є така професія батьківщину захищати. Я вважаю, що для чоловіка це самий раз. Ви де народилися, там і згодилися. Так виходить. Оце в мене третя робота за все життя. Це я, в мене в трудовій книжці записано Збройні сили, МВС і сільський голова. Так можеш та ні. Туди кудись повище чи ні? Були пропозиції, ну кожного року фактично бувають пропозиції. І що, розглядаєте? Пропонували колись Тростянецький район головою адміністрації. О-о! Пропонували шостку, пропонували в Київ. Так. Ну, чому ні? Ви звикли? Ні, знаєте, от, може це так буде звучати немножко непонятно для народу, але я скажу, що проблема в нас в Україні в тому, що кожен хоче бути президентом. Угу. А не кожний, гетьманом. А не кожний розуміє, який він буде президент. Мені думка, от для мене вже хотінь велика. От Кіндратівка – це було моє. Там я успівав, там для мене все, я там чітко був. Хотінь прийшов, ОТГ, це, я тут уже не співаю. Тут уже чувствую, для мене важко. Але люди є, які йдуть іще вище. У вас бувають відпустки? Ну і так. І де ви їх проводите? На 5, значить, на 5 днів? Ну, що да. Це за відпустка така? 5 днів. В тому году в Турцію злітав. Ну як? 7 днів. І все. Та ні. Чи ви вже були до цього? Ні. Дивіться, я скажу чесно, не дуже мені подобається. Я 3 дні покупався, а потім вже з кімнати не виходив. Просто серйозно кажу, от і спав. А чому? Та ну, не, вже починаєш думати. Що там вдома? Що там вдома? Воно ж там, позвонили, сказали. Ага. Не те, не те. Телефон треба забирати у вас. Є така, є така хвороба. Дружина не вимикала телефон? У мене немножко так, є недостаток такий. Я привик, щоб, навіть якщо краску десь красять, щоб мені показували. І я хоч должен подивитися. Тот лі колор. То вже. І так лі мазки лажаться. Та ні, ну лажаться вже вони там як можуть. Так а що ж ви? Треба формувати таку команду, яку ви довіряєте. Команда хороша, довіряю всім. Але є таке правило, ну, по можливості, звісно, все безперечно не можна перевіряти. Але є такі моменти, де дійсно треба самому. А проблема безробіття в ОТГ актуальна чи? Ну так, безперечно. Актуально, дуже багато людей працює за кордоном, і в Хотіні, і в Кіндратівці. Ну, в Олексіїв чуть поменше, тому що там… Молодь, нас... середнього віку. Ну, я думаю, якщо так сказати короткою фразою, ну, найкращі уми і руки. За яким кордоном? І за тим, і за тим. Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що своя. А як там на селі справи з спиртним? Як там? Віскі українське. Я скажу, що добавилося. Добавилося? Да, того, що як тим більше піднімає держава акциз, да, тим більше уходить в тінь. Так. От, і сьогодні, ну, в принципі, люди як пили, так і п'ють, але тільки ж тепер уже не, водки менше п'ють, більше п'ють. А як триває віскі? Боротьба з самогоном? Фактично ніяк. Ніяк. Фактично. Ну, зараз же, в принципі, це не, як раніше, не уголовне преступлення. Та й сьогодні ж немає прав. Раніше як було? В принципі, ми боремося по-своєму. Прийшли, сказали там, ще раз продаси, будеш наказаний. Угу. Хорошо, що людина не знає, що ми не можемо ніяк її наказати. Вона влада сказала, значить, всього там. Ну, в більшості, 80% так спрацьовує. Угу. Понимаєте? А ті, що вже немножко... Дурити людей, орієнтировані, так. А що селищний голова п'є?
Що може випити? Рюмку чого? Я, як і всі люди. Як народ, так і я. Значить, дивіться, сільський голова не може бути там дуже сильно підтримувати якусь одну партію, тому що автоматично виходить, що якщо я за цю партію, тоді виходить, ми не з тобою. А сільський голова – це представник всієї громади. Так. І тому нормально відноситься до всіх партій, до всіх убіждень. У нас в цьому році водохреща була. Тричі я був на водохреще, двічі купався. Тому що треба було і в церкву сходити. Це московського патріархату. Ви в двох ополонках купалися? І після обід поїхати у ту церкву, Торе там буде, де там, тому що і то ж громада, і то громада. Громада, і то для мене люди, і то це наші жителі, треба. Я йому говорю, у мене насварк, а він ниряє, так тоді, що і ви. Тоді не було, насварк після того стало. Тоді не було. Насварк. Добре, що у вас громада невелика, а то б їздили б, ниряли б. Тричі. Поїхав у Хотінь на півдесятого. У церкві відбув службу. Ниряв з українським патріархатом. Це московський. Поїхав у Кіндратику, там же живе своє. З другим патріархатом. Тоді ж вже на час поїхав у український патріархат, проводив у нас там на жеренні. І ми там готували і Бограч, і Куліш, і Глінтвейн, і чай там був. Одним словом, все, що можна було, вже там готували. Українська православна, по українським традиціям, аж до самої ночі. О, як положено там. Ні, ну глінтвейном голову не обдуриш. Я так розумію, що голови ОТГ у нас п'ють, як ви кажете, як всі нормальні люди, п'ють горілку українську, так? Да. Так, да. Все зрозуміло. Да. Тобто, ну як? Я перше ж повертаю до цієї теми. Якщо, ну це така шутка, якщо ж представники громади п'ють горілку, то я ж не можу стати голова, що я там буду піти Алазанську долину, там, або Хванчкару. Він скаже, о, пана, так тоді хай тебе в Грузії вибирають. Що народ то є? Правильно. А у вас господарство є? Да. Да? Да. І що в господарстві у нас? Значить, гуси. Так. Скільки? Гутята. Ну, в цьому році було 30. От, ну, малуват. Я живу на краю села, і в мене там водохранилище, і тому нам дуже вигодно, ми як вони в травні місяці їх вигнали, ага. Я ж осінню заберу. Коли вони підніж, вже нормальненькі, так. Підніж. Ну так, утята, птиця в основному, утята, кури. Кролі? Так. Да. Є. Небагато. Ну, він держим і свиней. От, ну в цьому році поки нема, весною візьмемо. Тільки для себе. Хто цим всім займається? Я. Утром раночку встав, все, хоб, ми їх. А чим дружина займається? Я селом керую, надихає, я ОТГ керую. Надихає. А вона все, мабуть, та ви що? Сідає. Я на неї гляну, думаю, блін, огород який, огород, артхата. А я думав, що вона сідає зранку і в салон краси на Суми. Не, ну їзде там пару раз в місяць. І це треба обов'язково. Відпочиває, так? Yeah. Ваша дитина навчається у Сумах, так? Ви б хотіли, щоб син залишився у Сумах, повернувся додому, або більш глобально, залишився в Україні, поїхав кудись? Колись я сином, ну так, я скажу чесно, я дуже мало вділяв увагу сину, коли він ріс. Фактично я не бачив, утро, вечір, синок, утром, це дежурна фраза. Утром снідаємо свій синок, як діла? Нормально, молодець, все, я поїхав. Що в школі, нормально. Да, це все мамка займалася з ним, стіснялася мені казати чи боялась, може, якщо друг, що там і так далі. Ну, а колись так щось я взяв, а ну, кажу, неси щоденник. Не знаю, чогось, може. Це сам. Нормальна чоловіча тема, таксі да. Робили. Кажу, неси щоденничок. Неси щоденничок. Він приносить щоденничок, і я так листаю, потім раз, якось так, хоп, а чого такий товстий листок? А він його швидко склеяв. Я розкриваю, а там, ребята. Я кажу, що це таке? Він, так, а що, там учитель погано відноситься і туди. Ну, я тоді вже зрозумів, що, в принципі, він слабенько учиться. От я на нього немножко накричав, тоді розстроївся, думаю, якось треба свою ж вину згладити, я йому кажу, що Жора, ладно, не розстраюсь, не головне, кажу, ким будь, не головне, як учитися, хоча старатися треба. Саме головне – статися людиною. А все остальне ти в своєму житті зробиш. Mm-hmm. Он, дивись, кажу, дядя Саша там, робота плотником і нормально живе, то і там і так далі. От. Ну і проходить час, директор школи йому каже, там щось накричало, а він каже, уже не знаю. Да не головне там учоба, там, куди там поступити. Вона, як же ви ж не учитесь, куди ви поступите? Папа сказав, то все поможе, порішає. Плотники, да. Саме головне, щоб людиною оставатися.
Я кажу, ну, в принципі. Ну, дослухався. Ну, так. Да. В принципі, це ми як би так і культивуємо в вихованні. А чому ви не їздите до різноманітних турів в Європу як представник місцевого самоврядування? От мене... не подивитися, що там робиться. А ви, до речі, не були там? Ні, дивіться. Ну, я там 6 років жив в Європі. Ні, ну, ні, то ви собі... жили не в Європі, то ви... То ви жили в радянській жили. Європі. А зараз же ж вона інша, начебто. Та ні, ну тоді, навіть і радянські часи, то була Європа. Це дуже була велика різниця між Радянським Союзом і... Ну, побачити. У Німеччину з'їздити, побачити, що там зараз. Я їздив. Їздили? Їздив років 5 назад, так склалися обставини. Туди ж? Так, да, щось мені так снилося. Хороші міста – це Тюрінгія, гори. Приїхав туди, гарнізону вже немає. Але ой, не... кажуть, да. Не треба повертатися туди, де був щасливий, бо розчаруєшся. Все, і... зараз і більше перестало сниться, як будто, знаєте, от камінь спав. Ви бачили ту картинку ще? Так. Да. І коли ми приїхали туди, вийшов там німець, він там жив коло гарнізону в нас, і каже, совєтіше офіцери. Я кажу, ну я, так. Да. Не перше вже ви приїхали. І він виносить аеросйомку, щоб показати. Я кажу, синок, ось дивися, тут в цьому домі ми жили, це казарма. Нашого батальйона, так от розказав, серйозно, ГДО, це цілий городок був. От представте, городок був 7 тисяч або 6 місцевих, а нас стояло 15 тисяч. Розвернута дивізія, танковий полк, знітроракетний полк, ну, там страшне було. Підрозділ. Я в такому виросла, я знаю. Да? Да. Ви якраз на одній мові говорите. Да. Ну, ладно, по місцях бойової слави проїхалися, а з'їздити там, от як Бова. Я скажу, ну не буду називати, у нас є такі колеги, от я завжди задаю там їх оруженку, і тим кажу, а взагалі на роботу вони ходять чи ні? От я це коли не, от, теж відкриєш там в Фейсбуці, там одно діляться, там десь вони в Польщі, там в Литві, там туди поїхали, ну я не знаю, якось не виходить. Хай може пізніше колись. Щас ну треба запланувати. Щас просто ну, ви ж в Європу йдете, ви ж маєте знати, що там? Ні, в Європу ми не підемо. Чого? То, що далеко, в Європу ми поїдемо. Микола Іванович, в принципі, все готово. Все готово. Так, я ну не що? Знаю, що там вийшло. Тепер у вас є дійсно, скажімо так, є крайні, є крайні. Казав мій хороший знайомий, лучше нашого не буде на ринку, не переживай. Сало в нас хороше, коротше погане. Він каже, не переживай. Так і Кацап з Костянтинівки, покійний Іван Михайлович, він свиней різав, учасник війни. І казав, не переживай, лучше нашого не буде. Не одним словом, кушать подано, садіть і жрать, пожалуйста. Да. Да? Да, да, да. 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 Аж не віриться мені, що я таке мог приготувати. А я тільки хотіла сказати, що тандем Сан Санич і Тирянек – це як Акперов і Дорошенко. Є таке хороше порозуміння. Ну, коли таке було, да, от коли йду, наприклад, там, зустрічаю в городі токаря Володимира Миколаївича, він каже, чого не дзвониш? Та кажу, ніколи він, телефон є? Є. А ну, набери мене. Чого не дзвониш? Дзвони. В будь-яке час Вадиму Агіфовичу треба позвонити. Ну, це може за те, що він ще наш Сумського району. Ночь, полночь, там, я серйозно кажу, в 7 часов вечора буває дзвониш. Вадиш, є? Звісно, Ніколаївич, говоріть. Від партнера нашої програми торгової Марочки Горбина. Ну, тепер давайте ж пробуйте, що там наготували. Я? Точно, ну, а хто ж? Ну, значить, дивіться, зразу вилочку кладаю. Так, вилочку даю. Я беремо салфеточки, м'ясо треба пробувати отак. Отак. Там що там? Хліб треба, тобто лаваш треба рвати руками. Ну що? Сіль там я все? Я другого і не очікував. Да, знаючи ну, себе, мої вкуси, моє трудолюбие, я другого і не ожидав. Спасибо, Сан Санович. Щоб постояли поруч. Да. Да. А це ви готували аджичку чи ні? Кажіть. Ні, ну, вони готували. Ну, наша сільська, хороша. Клас. Їду я в село,
І цей чоловік мені останавливає мене і каже: «Коля, приїдь зараз директор агрофірми, приїдь, каже, шурпи сварив хороші. І шашлички будуть». Ну, ми приїхали, оце 2000 якийсь там рік, ще не пам'ятаю. Другий там, чи третій, четвертий. І, ребята, ви не повірите, дійсно, у нас тільки шурпа така. Ну, я чувствую баранина, все нормальненько. Ми поїли, м'ясо взагалі ідеальне. Все поїли, немножко там випивали, ж випили, все. Погуляли, вечором їду. І думаю, ну як чоловік так може готувати? Ну, взагалі, м'яко-м'яко все. А їду, наслідуючи, думаю, це, наверное, маленький баранчик там, или ярочка молоденька. На следующий день їду утром на роботу, а дід Іван Федорович Харченко. Кожне утро водив козу прибивати на вигон. Їду, щось діти, де без кози? Я кажу: «Іван, а де коза?» Він каже: «Ти не повіриш, вона ж старюча була вже. А куди мені її дівати? Вчора армян купив мене за 100 рублів». Каже: «Я її за десятку думав, а він за 100 рублів». Там каже: «Деда, на 100 рублів, дай, кажу». Та кажу, їй же 70 років. Він каже: «Та пусть так і є», каже. Так, а вона, представляєте, ні, от, ну, це капець, от вміють люди робити, да? От вміють, дійсно, коли за справу береться професіонал. Ну, як ми це з вами, знаєте? От на цій чудовій ноті ми завершуємо передачу. Партнер нашої програми – торгова марка «Горобина», партнер показу – салон меблів «Фрегат». І у нас в гостях був голова Хотінської ОТГ Микола Торяник. Смачного! Смачного! Проїздом із Хотіні, да? Салон меблів «Фрегат» пропонує офісні меблі, кабінети для керівників та персоналу, офісні крісла, стільці і дивани, а також ремонт офісних крісел та запчастини. Всі меблі виготовлено з високоякісних матеріалів, можливе індивідуальне замовлення. Салон меблів «Фрегат», проспект Курський, 18А, третій поверх, телефони 095-553-2752, 097-380-0573.